Храму святого праведного Іоанна Кронштадтського в Підгородному всього рік, та коло прихожан шириться, бо тут подбали про людей з особливими потребами. До церкви можна заїхати на візку, а для людей з вадами слуху літургію перекладають мовою жестів. Атмосферу храму можна відчути інтуїтивно, але розуміння молитви дуже важливе. Отже, сурдоперекладом тим, хто не чує, комфортніше. Це, наверное, місяця ми вже провели 4 служби з сурдопереводом, ну, то есть, на которых присутствовали люди с нарушением слуха. В дальнейшем мы будем проводить такие службы каждое первое воскресенье месяца. Євген Бабенко емоційною чітко мовою жестів намагається передати суть служби. Тішиться службі у супроводі сурдоперекладача пані Наталя. Жінка має вади слуху, тому радіє можливості зрозуміти Слово Боже. Раньше я приходила в храм без переводчика. И нету слуха, и непонятно было, что происходит. Там, как, там, например, помолиться за умершего человека. Я услышала, что есть переводчик рядом. И... стало легче, стало понимати. Храм працює при реабілітаційному центрі, який відкрито у грудні 2019 року. За рік роботи там проведено більше 200 курсів реабілітації. Працюють у центрі з дітками, хворими на ДЦП, які мають затримку психічного розвитку, аутизм та порушення функцій рухового апарату. Непрості діагнози, складний емоційний стан батьків. Отже, духовна підтримка дуже важлива. Анжеліка разом із 7-річним сином приїхала сюди із Запоріжжя. У нас в городе никакого лечения, реабилитации для ребенка нет. Вот мы узнали про этот центр, и первый раз мы в этом центре. В центре нам очень нравится. Современное оборудование. Прекрасні спеціалісти. Логопед-дефектолог, реабілітолог, педіатр, психолог та невролог працюють у центрі, аби допомогти маленьким пацієнтам покращити стан здоров'я та адаптуватися до життя. Це фізична реабілітація, психологічна реабілітація, сенсорна інтеграція діток. В основному центр розраховано на жителів Дніпропетровської, Дніпропетровської області, які приїжджають, але для іногородніх предусмотрені 2 кімнати, в яких вони можуть остановитися. Центр спеціалізується на реабілітації діток з інвалідністю. Це опорно-двигательний апарат діток, в основному це дітки з ДЦП. Різні неврологічні захворювання. Працюємо абсолютно з усіма дітками. Наразі працівники реабілітаційного центру розвивають нові соціальні напрямки. Відкрито сенсорну кімнату, клас малювання, невдовзі викладатимуть комп'ютерну грамотність. Навіть планують відкрити власну пекарню, де навчатимуть випікати хліб. У такий спосіб дітей з особливими потребами готують до самостійного життя. Марія Требушенко, Василь Самовар. Open News, телеканал «Відкритий».